У Сумах влада знову вирішувала, збільшувати вартість проїзду в міських маршрутках чи ні. Під час позачергового засідання виконкому голова міської асоціації перевізників пояснив, підвищення вартості проїзду не забаганка, а потреба. Единственный город, который работает по 2 гривны, это город Сумы. Даже, насколько я знаю, то есть у нас крайний город, который принял 3 гривны, это город по Сумской даже области, это город Ахтырка. 28 числа они приняли, что с 1 ноября поехали они по 3 гривны. Значит, в городе Сумы не менялось тариф на проезд, не менялся с 2009 года. Вы все прекрасно знаете, что никто и ничто не работает сейчас по ценам и тарифам 2009 года, кроме транспорта в городе Сумы. Пока мы с вами здесь решали, даже взять те составляющие, которые у нас основные есть, это топливо, это запасные части, топливо с 3,40 выросло в цене, даже с 1 ноября выросло уже 9,72 у нас теперь стоимость топлива, запасные части выросли в разы. Так что с нами были сделаны расчеты. Есть объективные причины. Объективные причины, еще раз повторяю, на то, что стоимость проезда должна в городе Сумы быть изменена. Никто, все соответствующие органы, как управление экономикой, так и юридический отдел, были проверены наши расчеты. Никаких вопросов никого не возникает. Вопрос, все расчеты подтверждены документально, все составляющие. Так что в этом соотношении у нас все в порядке. То, что нам нужно, крайне необходимо на сегодняшний день принять решение, потому что транспорт находится в плачевном состоянии. Все вы прекрасно видите, во что превращаются наши машины. Транспорт – это та сфера, которая требует ежедневного вложения денег, потому что транспорт – это прежде всего безопасность как пассажиров, в первую очередь пассажиров, так и тех людей, которые их обслуживают. Аргументи знайшли розуміння не в усіх представників громадськості. Із зали лунають заклики до міської влади вирішити питання із перевізниками радикально. В даний момент жителі міста Суми не збираються переїжджати, їздити на цих шкарабанках вище 2 гривень. Це перше. Друге, як по мені, тендер повинен був состоятися давним-давно. Але не з цими перевозчиками. Убрати цих перевозчиків взагалі з ринка. Александр Николаевич, только с теми перевозчиками возможно в дальнейшем какие-то переговоры, но не с этими предателями, которые в дальнейшем продолжают душить город Сумы. Мы можем разорвать с ними договоры. Можем. И провести новый конкурс можем. Но для того, чтобы провести новый конкурс, мы должны в судовом порядке разорвать все договоры. Мы не можем сегодня разорвать, а завтра провести конкурс. Все одно нам жити в цьому місті навіть до нового конкурсу через судові процеси півроку або рік. І за цей час потрібно якимсь чином здійснювати перевезення, щоб нам не сказали, що тут за влада сидить, якщо вона не може навести порядок у перевезення. Я впевнений в тому, що ми повинні все одно шукати сьогодні якийсь компроміс. Деякі члени виконавчого комітету пригадали перевізникам страйки, внаслідок яких сумчани не змогли вчасно дістатися до своєї роботи. За два місяці ви фактично два рази місто Суми поставили в колапс. За два місяці ви зробили два страйки. І місто Суми, мешканці міста Суми по дві години ходили пішком. Зараз ви приходите до нас і фактично уговорюєте нас проголосувати за підвищення. То це є конструктивний діалог. Спочатку ви фактично наклоняєте мешканців міста Суми, а потім просите нас проголосувати за підвищення проїзду. Хто буде відповідати за ці два страйки, внаслідок яких фактично місто Суми стояло два дні? За ці два страйки, які були в місті Суми, відповідати будете ви, як член исполкома, по той простій причині. Подождите, я ничего не могу понять. Вы кричите перевод. Да что ты там? Смотри, чтоб сам туда не попал. Смотри, чтоб не попал сам туда. Значит, шановные. Вы говорите, господа. Вы говорите, послушайте меня внимательно, вы говорите. Александр Владимирович, ну подождите, вы говорите, перевозчиков греть. Мы остановились, вы кричите, что остановились? Так нас нету. Что вы хотите? Нас нет. Так нас не было, вы пришли ездить. Еще раз говорю, я не буду никуда уходить.
Ми будемо працювати. Якщо вам ні по карману, не їздите. Під час тривалого і досить емоційного обговорення постійно виникало питання розрахунків, на основі яких і базується тариф. За словами мера, виконком зможе прийняти об'єктивне рішення, маючи на руках висновки незалежного обстеження, які дозволять обрахувати обґрунтований тариф. Поки що ці висновки не надійшли. Сьогодні ні Сумська міська рада не отримує 100% підтримку, ні перевізники не отримують 100% підтримку, ні ті представники громади, якщо кожен буде окремо робити обстеження. Ми думали провести разом всі обстеження. Знову перевізники не погоджуються провести обстеження. Я сьогодні кажу про обстеження чому? Тому що дійсно, що загальна кількість перевезених пасажирів за рік не враховується при розрахунку тарифів. Але що враховується? Враховується середня кількість перевезених пасажирів за один рейс. Микола Павлович, правильно я кажу? Правильно. Нам треба з вами зробити одне єдине – узнати, вичислити, прорахувати цю обґрунтовану цифру, яка і буде отією цифрою, яка нам дасть можливість порахувати тариф. Сьогодні дійсно це правда, що тільки в місті, в обласному центрі, в місті Сумах 2 гривні проїзд. Да, зарплата в усій Україні майже однакова. Але в інших містах є 2,50, є 3. Я не знаю, як рахували в Чернівцях 2,75. Я не знаю, як рахували сьогодні 2,50 в інших містах, а в Херсоні, в Черкасах 3. Ви правильно там пишете? Я з вами погоджуюсь. Але ми не встановлюємо тарифи, дивлячись на інші міста. Ми повинні його встановити так, як в місті Сумах. Це повинно бути. Олександр Миколаївич, можна питати? І те, що ми сьогодні нічого не робимо, такого не можна казати. Ми думали, що сьогодні отримаємо висновки. І тому я погодився на виконком в понеділок. Висновки незалежного обстеження. Незалежного. Це робить Сумський державний університет. Мій помічник Андрій Баранов поїхав в Сумдиу, щоб отримати сьогодні цю цифру. Вони кажуть, тільки в середу. Що ми з членами виконкома сьогодні кажемо громаді? Де цифра? Без цифри, без формули і без розрахунку. Я вам сьогодні не можу сказати, який обґрунтований тариф. Заступник міського голови вносить пропозицію відправити проєкт рішення, підготовлений перевізниками, в антимонопольний комітет. Той проєкт, який сьогодні запропонований, він запропонований не нами. Там є два додатки, в одному 2,50, в одному 3 гривни. В зв'язку з тим, що цей проєкт подавався раніше, ці вже питання вже всі втратили чинність, і сьогодні, мабуть, треба вже 3 гривни. Я пропоную все-таки цей проєкт, який є, в зв'язку з тим, що обстеження ще закінчуються на цьому тижні, то цей проєкт у вигляді додатку номер 1, де є 2,50, і третій пункт – записати рішення набуває чинності з моменту оприлюднення – направити, як це і передбачено, до антимонопольного комітету на погодження. Після години дискусій та суперечок члени виконкому підтримують пропозицію Віктора Волонтерця. Крім того, міська влада створює нову ініціативну групу, яка буде займатися вивченням питання встановлення тарифів на перевезення у місті Суми. До неї увійдуть представники влади, громадськості та фахівці транспортної сфери. А поки питання збільшення вартості проїзду у маршрутках залишається відкритим.